Отця Степана Палія з Львівщини, який відмовився поховати людину, відправили в монастир на покуту. Цілий місяць священик проведе на самоті в молитві, пості і мовчанні. Таку кару пан отцеві присудило церковне управління після розмови із священником та парафіянами сіл Лани та Серники. Хоч громада села розділилася, частина захищала свого настоятеля, Стрийська єпархія УГКЦ вирішила, отець таки перевищив свої повноваження. В якому монастирі він буде, не кажуть, щоб його ніхто не турбував, а от парафію настоятеля не відберуть. Я нагадаю, отець Степан відмовився відспівати чоловіка, бо родина не здавала щомісячних внесків на ремонт церкви. Він визнає свою провину, щоб прийняти то покарання, яке йому буде накладене. Буде призначений інший отець, який буде виконувати обов'язки адміністратора. Він повернеться на парафію, хіба що виявляться якісь інші ще нюанси.